Не можу оминути питання виборів на Донбасі, які знаходяться під тимчасовим контролем російських бандитів і терористів. Звичайно, там треба провести вибори, і для цього необхідно прийняти окремий закон. Але є дуже чіткі умови для проведення виборів на Донбасі. Перше вибори під дулами російських автоматів ніхто проводити не буде. Тому вони зобов'язані покинути територію України і виконати мінські домовленості. Друге: півтора мільйона тимчасово переміщених осіб, які зареєстровані в Україні, повинні отримати право взяти участь в такому виборчому процесі і вибрати тих, хто буде представляти місцеву владу Донецька і Луганська. Третє. Такі вибори повинні чітко відповідати українському законодавству та найвищим стандартам чесних і прозорих виборів. Четверте, ми повинні забезпечити політичну конкуренцію в Донецьку і Луганську як через доступ засобів масової інформації до цих територій, так і через право всім політичним партіям України взяти участь в цих виборів і направити туди своїх кандидатів. А російська ідея легалізувати через вибори цей анклав. І надати терористам статус депутатів місцевих рад не пройде.